Прогноз погоди на суботу, 11 листопада. Схід сонця 6 година 48 хвилин, захід 16 година 23 хвилини. Місяць у Діві, 23-я місячна доба. Стихійних явищ цей день на території області не спостерігалось. Найнижчий показник температури – -12,3. В Миколаєві був зафіксований у 1993 році, а найвищий – +18,5 у 2010 році. За повідомленням Українського гідрометеоцентру, 11 листопада 2017 року у Миколаєві та області мінлива хмарність з проясненням, без істотних опадів. Вітер південний від 7 до 12 метрів за секунду. Атмосферний тиск станом на 15 годину дня в місті сягне позначки 761 мм ртутного стовпчика. Вологість повітря 73%. В Миколаєві нічна температура +6 градусів, а вдень +12 градусів. На території області в Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові, Баштанці та Снігурівці вночі прогнозується +6, +7 градусів. А вдень температурний стовпчик зупиниться на позначках +11, +13 градусів.